Військовослужбовець Володимир Костюк зміг стати на ноги після поранення. Реабілітуватися йому допомагає лікар-фізіотерапевт Іван Мазір. Був повністю лежачий. Повністю лежачий, він також не міг сидіти. Так, Володя? Не міг сидіти, не міг стояти. Про ходьбу тоді і мова не велась. По ногах було збережено декілька рухів. Займається також з ерготерапевткою. Жінка розповідає, працює 4-5 годин на день і це дає результат. У нього не було сили, він не міг сам обслуговуватися. Це проявлялося тому, що він не одягався, він сам не приймав їжу, не вмивався, не чистив зуби. І над цим ми працювали. Тобто, коли ми збільшили силу у руці, він міг отримувати щітку, ложку, і відповідно він міг підняти її до рота. Він зараз одягає без проблем штани, взувається. У перервах між заняттями ставити чоловіка на ноги реабілітологам допомагає дружина Володимира – Олена. Зараз він не лише ходить, а й намагається повторювати за дружиною танцювальні рухи. До війни Володимир займався підприємницькою діяльністю. Коли почалась повномасштабна війна, добровольцем пішов на фронт, розповідає дружина бійця Олена Костюк. 24 лютого почалася війна, і 26 зранку він вже пішов сам добровільно в воєнкомат. Я не хотіла, щоб він пішов. Просила, щоб не йшов. Але він сказав, що він так не може. Тому він іде захищати свою державу. Володимир був кулеметником у складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ, служив на Харківщині. Це відео зняли побратими Володимира незадовго до того, як він отримав поранення. Знімаю Володю для тіктока. Танцюй, Володя! Файно. Чоловік пригадує події 19 травня цього року. Розповідає, тоді його підрозділ виконував бойове завдання під Куп'янськом. По нас скидали з дронів ВОГи і, відповідно, скинули вока з дрона, і той дрон біля мене зірвався, і воно попало мені в шию осколки, і мене зразу відключило. Тільки кліпав очима і все, руки, ноги не рухались. Один хлопець мене витягував, десь кілометр по лісі сунув між під обстрілами, тоді загинуло багато хлопців наших. Отямився у військовому госпіталі в Харкові, розповідає Володимир. Незважаючи на пережити, згадує про це з гумором. Зробили операцію. Зранку просинаюся і чекаю дружину. За якийсь короткий час прийшла дружина, яку треба було теж рятувати. Впала в оморок. Так і було. Та й бавить мене вже 5 місяців. Дитину народили жінкою, хату збудували, реалізував себе в кар'єрному рості. Ну, все, що я хотів, то вже все мав. Мрію зробити свою жінку щасливою. А це тільки в тому випадку реально, коли я буду здоровий. Наталія Бончук, Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.